У Мелітопольському парку на завершальній стадії знаходиться будівництво скверу в італійському стилі. Минулоріч в парку було зроблено сквер в англійському стилі, тут і біг-бен, і королівський гвардієць. Будівництво нового тематичного скверу було затверджено ще у 2020 році, а роботи почались у лютому 2021-го. Насправді роботи дуже ювелірні. Це не просто зведення будинку, не просто технічна робота, а скоріше художня. Тисячолітні історії Італії відтвориться у сквері. Тут можна буде побачити елементи кожної з епох. Наприклад, добу давнього Риму представлять акведук та розвалений храм у Цезаря. Домінантною композицією стане Пізанська вежа – яскравий представник класичного Ренесансу. Її відмінність від оригіналу у куті нахилу. Вирішили його збільшити, тому що в оригінальній будівлі, котра завишки 56 метрів, кут нахилу 3,6 градуси помітний. При нашій висоті 1 до 6 він був непомітний, тому ми зробили кут 5,6 градусів. Робота над кожною деталлю надзвичайно ретельна. Все заливається та промальовується індивідуально. Наприклад, для Пізанської вежі було окремо виготовлено більш ніж 400 деталей. Багато чого довелося втілити власноруч. Усі капітелі виконані власноруч, усі колони залиті власноруч, тому що в нас зараз це купити неможливо. Відкриття скверу планується на жовтень, але на цьому керівництво парку зупинятись не планує. Кажуть, у майбутньому хотіли б реалізувати проекти скверів у французькому, єгипетському, голландському стилях та навіть у стилі древніх майя.